Кай-кай, вон, не видите? Це Гордій, йому 2, і живе він на Митниці. До якого дитсадка ходитиме у родині хлопчика, поки не знають. Поруч з їхнім будинком його так і не збудували, а сусідні дитсадки переповнені, каже тато хлопчика Антон Громов. Да, в садик підемо. У дитсадок підемо? Ось, бачите, він же хоче в дитсадок. Тут він дуже потрібен. Але вже скільки часу пройшло від обіцянок його збудувати. І тиша. Там немає ні огорожі, нічого. Збудувати дитсадок мають ось на цьому місці, по вулиці Героїв Дніпра. Він розрахований на 300 вихованців. І, як розповідав голова обласної адміністрації Олександр Скічко, звести його має до кінця 2021 року. Але, як бачимо, нині тут немає нічого, окрім пустки. А мав би бути ось такий заклад на 3 поверхи. Роботи не почали, бо досі не відбувся тендер, розповідає директор обласного департаменту капітального будівництва Андрій Лапін. Конкурс двічі скасовували через недопрацювання фірм, які в ньому беруть участь. Усі учасники дійшли до аукціону, але після проведення аналізу документів тендерних пропозицій усі 3 учасники були відхилені в зв'язку з тим, що їх документи не відповідають вимогам тендерної документації. Документи вивчають особливо ретельно, бо заклад для дошкільнят, додає Андрій Лапін. Тому ані департамент, ані підрядники не можуть допустити помилок. Повторний тендер оголосять найближчим часом. Докладаємо всіх зусиль, щоб будівництво було закінчено в цьому році. Та невідповідність документації – не єдина причина затримки старту робіт, говорить учасник громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети» Артур Чеморис. Проблема, каже, і в самому департаменті будівництва, і в міській раді. Я думаю, що причина в його вартості саме для міста Черкаси – 20 мільйонів гривень. Це доволі суттєва сума, особливо зараз, коли сформований новий депутатський корпус, і потреб дуже багато. Головне було б бажання це зробити, тобто це б зробили з першої спроби і не затягували всі ці. А коли вже так і заговорили, типу, що давайте будемо, кіна не буде, то значить його не буде. Бажання створити заклад для дошкільнят є, але задля безпеки дітей готові зачекати, розповідає секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін. Це діти. Перш за все. І тому можна проводити його і 3, і 5, і 7, і 10 разів, але вибрати якісного підрядника, який зможе його збудувати у відповідності до вимог проєктно-кошторисної документації. Але чекати ще кілька років батьки не можуть. Та й влада має виконувати обіцянки, говорить черкащанка Анна Мамочко. Бо дитсадок на Митниці не забаганка, а реальна потреба. Пусть не мій ребенок, но другі. Нехай не моя дитина та інші будуть сюди ходити. А можливо, і в мене ще будуть діти. Дитсадок поруч з будинком. Дуже зручно. І тому я тільки за. Ольга Оржій, Тамас Горозі, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.